Доброго ранку. В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. Сьогодні у Чернівцях відкриють новий тролейбусний маршрут. У міській раді повідомляють, відправка тролейбусів за новим маршрутом до центру Садгури відбудеться об 11-й годині з центральної площі. Нагадаємо, 4 нові машини закупили з Дніпра майже за 7,5 мільйонів гривень кожна. Головна відмінність у тому, що вони можуть їхати без підключення до мережі на відстань до 15 кілометрів. У Центральному парку запрацювали атракціони. Чи готові вони до експлуатації і чи проходили технічну перевірку? Дитячі каруселі розповість Дана Дзюба. У парку Шевченка запрацювали атракціони – від найекстремальніших гірок для дорослих до дитячих паровозиків. Та чи справні технічно ці атракціони і чи безпечно вам і вашим дітям на них кататися, ми вирішили з'ясувати. Ваша думка, чи не можемо вони технічному стані взагалі? Ну, я якби не перевіряла, але якщо люди катаються, дозволяють їм кататися, то, думаю… Вони думають про безпеку. Ми відчували певну дозу адреналіну і нам все подобалось. Я боюся його катати на качелі. Головний інженер парку імені Шевченка Олександр Самсонов запевняє, що всі атракціони технічно справні і пройшли відповідну перевірку. Пройшли і технічне посвідчення, і експертне обстеження. На даний момент вони всі знаходяться в задовільному технічному стані і безпечні до експлуатації. Зараз ми маємо можливість підійти і перевірити. Будь ласка. Перед тим, як запускаємо операцію, сажаємо людей, перевіряємо, щоб всі калитки були закриті. І після цього, значить, запускаємо сам атракціон. Спробуємо, наскільки кріплення є безпечними. Бачимо, що вони трішки вилітають. Давайте, якщо можна, на ту. А ця не працює? Ні, працює, працює. У адміністрації парку нам показали документи, надані Чернівецьким експертно-технічним центром Держпраці на дозвіл експлуатації атракціонів. Ми маємо робити технічну перевірку або технічний огляд, або експертне обстеження наших атракціонів раз на 12 місяців. 18-13 числа 03 місяця 18 року, значить, у нас було проведено черговий технічний огляд. Та чому фахівці Чернівецького експертно-технічного центру Держпраці не до кінця перевірили стан обладнання, яке відповідає за безпеку людей на атракціоні «Орбіта», нам одразу не захотіли пояснити. І що після цього? Вони не в належному стані, і що експлуатується це обладнання? Так. Ну, я не знаю. Давайте документацію, давайте головного інженера, ми зустрінемося, це все обговоримо. Поки що я конкретну відповідь я дати не можу, поки я не вивчу ситуацію. В цьому році парк повністю пройшов перевірку наших атракціонів цими організаціями. Є документація, яка це? Так, звичайно. Окремо я вам хочу продемонструвати ще документацію. В цьому паспорті є графи для відмічення цими уповноваженими чи спеціалізованими організаціями про стан атракціонів при їхній перевірці. Тобто вони роблять перевірку і роблять записи, скажімо, ви так, це зрозуміло, можете далі вже. Я тепер зрозумів, про що йде бесіда. Якщо навіть ми були місяць тому назад, то це ще не означає, що місяць назад не було справне обладнання, але ми в цьому розберемося. А якщо воно стало несправним вчора, то є особа, яка відповідає в кожному підприємстві за технічний стан обладнання. В даному випадку за атракціони це є, напевно, головний інженер. Цю проблему буде вирішено моментально. У Чернівецькому експертно-технічному центрі Держпраці також запевнили, що всі технічні несправності будуть виправлені через 2 дні. Дана Дзюба, Сергій Третяк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Наразі це всі новини. Я з вами не прощаюся. Побачимось за півгодини.